Два класи молодшої школи номер 121 у Дніпрі обладнали новими вікнами. Їх правда всього чотири. Замість старих дерев'яних поставили сучасні металопластикові. Для школи це справді подія гідна випуску новин, адже вікна стоять з дня відкриття навчального закладу у 80-му році. Цьогорічної вікна з'явилися в 20 школах і дитячих садках Дніпра. Чиновники звітують усі молодші класи 121 ї школи новими вікнами забезпечені. А от старшокласникам доведеться почекати. Чергові оновлення мають бути вже наступного року, і не лише у цій школі.